Коли буде інаугурація президента України? Вже сьогодні має визначити Верховна Рада. Є 6 постанов з різними датами. Їх усі схвалив регламентний комітет, і за них по черзі голосуватимуть народні депутати. Серед запропонованих дат 17 травня, це вже завтра, 19 травня, на цій даті наполягає сам новообраний президент. Утім, частина депутатів проти інаугурації Зеленського в неділю, бо це день пам'яті жертв політичних репресій в Україні. Є ще варіанти 28 травня та 1 червня. Одна з постанов навіть передбачає інаугурацію в 2 етапи – у парламенті та на стадіоні. Якщо жодна із запропонованих дат не набере необхідної підтримки, спікер Андрій Парубій має право призначити дату особисто.